На проспекті Преображенського, 7 зранку галасно. У дворі комунальники знімають старий асфальт і очищують поверхню дороги від пилу. Далі викладатимуть нове покриття. Працюють за спеціальною технологією. Спочатку ми сюди приїхали, зробили геодезичну зйомку, виявили, де у нас провали і ями, тому що топиться дом. Заменили бордюры там, где провалы, срезали, как положено по договору, 5 сантиметров асфальта. И сейчас мы выравниваем там, где ямы, подсыпаем нижний слой асфальта. Місцеві жителі кажуть, чекали на ремонт багато років. Величезні дірки дошкуляли усім – і водіям, і пішоходам. Я мама двух деток, и когда едешь на коляске по ямам, особенно когда осень и огромные лужи, это просто невыносимо. Так что мы очень рады, что здесь делают дорогу. Комунальники кажуть, дворів із ямами на дорозі у районі чимало. Деякі об'єкти відремонтують цього року. Перш за все приділятимуть увагу найпроблемнішим ділянкам. Заложены работы и по среднему ремонту, и по ямочному ремонту. Как нормальные хозяйственники мы подходим к этому тоже, скажем так, специализированно. Если дорога требует ремонта и невозможно сделать ямочный ремонт, конечно, мы делаем средний ремонт. З проспекта Преображенського комунальна техніка переїде на інші адреси. Ремонтуватимуть внутрішньоквартальні дороги по всьому місту.